Не лише Назарина, готується і Іван Петряк вийти на футбольне поле. Це якраз новачки Шахтаря. Хороша передача на Мудрика, і не виходить голкіпер. Мудрик на порожні ворота, Сікан 3-1, не було офсайду у Сікана. Тут потрібно дивитися ще, тому що вийшов голкіпер. Можливо, по м'ячу не було. 3-1. Я навмисно роблю цю паузу, щоб ми з вами розібралися. Є все ж таки система ВАР, і вона може тут ситуацію поміняти. Чому не вийшов Нещерет на цю довгу передачу? Чому не зіграв так, як грає той же Трубін дуже часто? Тут ще може бути офсайд у самого Мудрика. Ну, тут офсайду не було, тут по м'ячу потрібно дивитися. Мудрик віддавав на порожнє Сікану, який не перебував у положенні поза грою. А от сам Мудрик під час передачі, по-моєму, чи не Матвієнка зі своєї половини поля міг бути в офсайді. Ну, зараз буде бригада арбітрів розбиратися. Знаєш, не певен, що якби Нещерет вийшов, то от прямо однозначно встиг, бо однозначно. Пацаны, увидел, что вы в чате не можете кидать мне денежку, так что огромное спасибо, я поменял карточку, в чате сейчас новая карточка, кидайте туда, 43 90 7 29, вот туда кидайте, и на экране новая карточка есть, в описании тоже есть.